20:30 на студийных часах телеканала «Дом». В ближайшее время говорим о событиях, которые уже стали историей. Я Николай Саракваш. Добрый вечер. Зеленый свет для финансовой поддержки Украины. В обращении к украинцам президент Владимир Зеленский сообщил, что принятый сегодня закон о банках защитит украинскую экономику. Бажаю здоровья, дорогие украинцы. Сподіваюся, ви почуваєтесь добре, ваші батьки не хворіють, діти та онуки здорові. Сьогодні це значною мірою залежить від вашої свідомості та дисципліни. Війна з коронавірусом ще не завершена. Невидимий ворог ще не переможений. Тому наша боротьба продовжується. І я сподіваюся, ви готові нам у цьому допомагати. Але про це трохи згодом. Зараз я хочу... Перш за все, подякувати нашим пожежникам та рятувальникам. Останні дні тема пожеж втратила хайп для деяких ЗМІ та поступово зникла з інформаційного простору. Тим не менш, наші пожежники і рятувальники продовжували свою щоденну роботу. І станом на сьогодні в Житомирській області подолано більшість осередків вогню. А на території зони відчуження всі пожежі у лісових масивах ліквідовано. Дякую за вашу тяжку працю. Окрім цього, сьогодні відбулось засідання Верховної Ради України. Я дякую кожному нашому народному депутату. Незважаючи на всі чутки та звинувачення, на весь бруд, тиск, ви ухвалили багатостраждальний банківський закон. Ваше рішення стало зеленим світлом для отримання Україною важливої фінансової підтримки. Це мільярди доларів США. Ну і про найголовніше. Дорогі українці, вже третій день ми з вами живемо в режимі першого етапу пом'якшення карантину. Ключове слово – пом'якшення. Не відміна, не кінець, а саме пом'якшення. І стосується воно лише окремих видів діяльності. Це не означає, що тепер усім можна розслабитись. Ходити без маски, або збиратись великими компаніями, або не дотримуватись дистанції. Цього ніхто не відміняв. Другий етап пом'якшення карантину планується на 22 травня. Він торкнеться, зокрема, спортивних змагань, роботи готелів, проведення ЗНО та іншого. Я знаю, що всі зараз не розуміють, яким буде літо, як планувати відпустку, коли дозволять літаки, коли дозволять потяги, коли знову запрацюють кінотеатри, пляжі, метро. Відповідь проста. Все це залежить від нас з вами. Кожен наступний етап пом'якшення можливий тільки тоді, коли ми досягнемо конкретних показників. Зокрема, помірної кількості нових випадків захворілих та некритичного завантаження ліжок у лікарнях. Простими словами, щоразу, коли ви не надягаєте маску і ризикуєте заразити інших людей, ви самі ж віддаляєте відкриття ресторанів, пляжів та всього іншого. Зрозумійте, нам взагалі не складно підписати папірець і хоч завтра відкрити метро або дозволити концерти. Та якими будуть наслідки? Мільйон захворілих на коронавірус. І тоді замість пом'якшення доведеться посилювати карантин. Я вкотре прошу вас порівняти нашу статистику та показники інших країн, зокрема сусідів. Нам вдається втримувати ситуацію завдяки вчасним діям та вашій підтримці. Давайте це продовжимо. Хто з вас хоче по 20 тисяч захворілих щодня? Хто хоче тисячі смертей щодня, щоб лікарі падали від перевтоми і щоб моторошні картинки з фільмів про апокаліпсис стали реальністю на вулицях вашого міста? Впевнений, цього не хоче ніхто. А тому, будь ласка, будьте відповідальними та робіть кроки назустріч. Носіть маски, коли потрібно вийти на вулицю. Дотримуйтесь заходів гігієни. Кожен з нас має бути невід'ємною частиною єдиного війська.
І тільки тоді ми переможемо хворобу. Наша зброя – терпіння, дисципліна та відповідальність. Наступні дні ключові. Давайте зберемось і зробимо все для настання наступного етапу пом'якшення карантину. Це тільки в наших руках. Будьте здорові, дорогі українці. Бажаю вам 36,6. Бережімо себе, збережемо Україну. Итак, Верховная Рада проголосовала за запрет возвращать бывшим владельцам банки, выведенные с рынка. Законопроект получил скандальную известность благодаря рекордному количеству поправок. Как прошло голосование так называемого антиколомойского закона, видела Юлия Крючкова. Стабилизация финансового рынка страны, возможность получить кредит МВФ. Нардепы, наконец, приняли во втором чтении закон о банках. В зале Рады присутствовал президент Владимир Зеленский. Я звертаюсь до вас з повагою і хочу, щоб ви підтримали цей законопроект, який повинен захистити українську економіку. Як мінімум, принаймні, повинен захистити її і допомогти Україні саме зараз. Против закона выступили фракции «Батьківщина» и «Оппозиционная платформа за жизнь». Нам розказують, що це антиколомойський закон. Ні, якщо він антиколомойський, то хай він стосується тільки Приватбанку. Тільки тих банків, які брали рефінансування і не повернули. Банковський закон розглядали по спеціальній процедурі, від на нього подали більше 16 тисяч поправок. За кожну в залі голосувати не прийшлось. Їх всі раніше розглядали в профільному комітеті. Проект містить деякі такі дуже важливі речі, як неможливість повернення банку колишньому власнику, а компенсація виключно грошима, як алгоритм щодо визначення цієї грошової суми, ну і інші моменти, які дуже важливі на сьогодні для стабілізації банківської системи. Принятие банковского закона было ключевым требованием Международного валютного фонда для подписания новой кредитной программы с Украиной. Теперь транш МВФ можно будет получить в течение нескольких недель. Юлия Крючкова, Игорь Каркадым, Киев, Твой дом. Надбавки медикам выплатили уже в 18 областях. Об этом сообщил министр здравоохранения Максим Степанов. За март работники сферы, которые борются с COVID-19, получили тройной оклад. Сейчас в Минздраве анализируют данные еще по 6 регионам. Сегодня на заседании Рада продлила медикам льготы. До 30 июня их зарплаты освободили от налогообложения. Національна служба здоров'я, яка отримала вже всі кошти на виплату, в них триває процес заключення договорів безпосередньо з лікарнями для перерахування цих коштів. Маю велику надію, що вже на цьому тижні підуть всі кошти, хоча б розпочнеться цей процес, і наші медичні працівники почнуть отримувати заробітну плату, підвищену за квітень місяць. В подальшому вже в нас ніяких збоїв не передбачається. Кабмін також ослабив обмеження на перебування в парках і ресторанах. Тепер за одним столиком можуть сидіти до 4 чоловік, а приймати посетителей ресторатори можуть не тільки на відкритих літніх площадках, але й на верандах і під тентами. В два рази увеличили допустиме кількість людей, гуляючих в парках групами до 8 чоловік. Второй этап ослабления карантина может начаться уже с 22 мая, но полностью ограничения не отменят. Украина постепенно открывает границы. Сегодня Кабмин проголосовал за возобновление работы пункта пропуска Шигини на границе с Польшей. Такая необходимость возникла из-за ослабления карантина. Правда, точной даты запуска еще нет. Решение правительства вступит в силу со дня публикации постановления. КПВВ в Донецкой области открывать пока не будут, иначе ситуация с распространением коронавируса может стать непредсказуемой. Об этом заявил глава областной государственной администрации Павел Кириленко. По его словам, точное количество зараженных в так называемых ЛДНР неизвестно. Сейчас пересечь линию соприкосновения можно по особому решению командующего объединенных сил. В регион могут въехать только люди с пропиской на территории подконтрольной Украине, а также те, кто осуществляет жизнеобеспечение области. На окупованій території є далеко не поодинокі випадки, з нашої інформації, захворюваності на COVID-19. Втім, окупаційна влада зачасту вказані факти
банально приховує. І у разі відкриття КПВВ ситуація і на підконтрольній українській владі території може бути непередбачуваною. Один украинский военный ранен на Донбассе. Незаконные вооруженные формирования сегодня 5 раз нарушали режим тишины, сообщает штаб ООС. Из запрещенной Минскими соглашениями крупнокалиберной артиллерии обстреливали позиции подразделений объединенных сил в районе Гнутова, Старогнатовки, Крымского и Орехова. Карантин смягчают во Львовской области. В регионе уменьшается количество случаев коронавируса. Об этом заявили в городской комиссии по чрезвычайным ситуациям. Уже открыли салоны красоты и частные стоматологии. На днях в регионе заработали летние площадки, кафе и рестораны. А вот магазины промышленных товаров откроют с 15 мая. Між клієнтами повинно бути хвилин 15. Перерва, щоб ми могли продезінфікувати повністю робоче місце. Зона очікування в салоні зараз немає, всі клієнти очікують на вулицю, тому ми їм облаштували крісла і столики. 3 місяці довелось чекати, ніхто не хотів. З точки зору особистої гігієни, мені, наприклад, дуже важко там щось робити з такою довжиною волосся. Тому я точно хотів вже щось з тим зробити, тому що це особиста гігієна в першу чергу. До 12% возрастет уровень безработицы в Украине из-за карантина, прогнозируют в Нацбанке. Рынок труда уже лишился ряда востребованных и хорошо оплачиваемых вакансий, а на другие спрос наоборот вырос. О них в следующем материале. Алексей работает в велодоставке полгода. Говорит, оперативность – главное качество курьера. От него зависит его рейтинг и, соответственно, заработок. Лайк, дизлайк, количество заказов. И эффективность, скорость доставки. Вот 3 таких основных пункта, от которых зависит рейтинг успешности курьера. Баллы рейтинга курьера можно обменять на рабочее время. И хотя заказов стало больше, ценность рейтинга на карантине упала, считает Алексей. Но добавляет, теперь за километр доставки платят больше. Когда я пришел, у меня открылся рейтинг после 50 заказов. Он был там что-то 52. Потом постепенно он поднимался до 74. И на тот момент... При этом рейтинге 74 я мог забронировать себе там какие-то рабочие часы. Курьерская доставка – одна из немногих сфер бизнеса, которая на карантине продолжает развиваться. В целом в столице количество вакансий сократилось на треть, говорят в Киевском центре занятости. Спрос только на профессии рабочих. Звичайно, попит він не залишається на кваліфікованих фахівців з інструментом. Це слюсарі, це механіки в цьому напрямку. Також є попит і на медсестер. Експерти прогнозують рост безробітниці. Вони відмічають, що спрос росте на середні і низькооплачуваемі професії. Ринок труда лишився ряда раніше востребованих і хорошо оплачуваемих вакансій. Там на ринку труда присутствує роботодатель, присутствує работник, найомний или ФОП, не имеет значения. Все равно это тот, который работает как бы на какой-то бизнес. И присутствует клиент. И вот тут вот начинается как бы долгосрочная перспектива. Люди, которые, допустим, имели хорошие зарплаты, но работа у них офлайновая. Я знаю, например, маркетологов посокращали. В Нацбанке прогнозируют, уровень безработицы в Украине из-за карантина возрастет до 12%. В то же время в 2021 году, по прогнозам НБУ, этот показатель вернется к докризисным 8-9%. Николай Старков, Юрий Шульга, Киев, Твой дом. Легенда футбола. 18 лет назад в этот день не стало Валерия Лобановского. Именно под его руководством «Динамо» выиграла Кубок обладателей кубков и Суперкубок Европы. Страсть к совершенствованию, победам и развитию была визитной карточкой работы великого тренера. Подробности в материале наших журналистов. 18 лет назад Валерий Лобановский скончался в Запорожье. Прямо во время футбольного матча с участием киевского «Динамо» у него случился инсульт. Обычно в этот день у его памятника в Киеве многолюдно. Но сегодня, в связи с карантином, люди приходят небольшими группами. Для нашей семьи эта боль никогда не пройдет. А для меня все, что происходило после того, как папа ушел, он для меня остался тем человеком, который садится в скорую помощь в Запорожье. Как футболист, Валерий Лобановский стал первым чемпионом СССР в составе киевского «Динамо». А как тренер привел родной клуб к победам в Кубке европейских кубков в 1975 и 1986 годах.
В конце 90-х в Лиге чемпионов «Динамо» впервые в истории вместе с Лобановским дошло до полуфинала. Я в своей жизни больше, чем в тот день, когда мы прощались с Валерием Лобановским, больше не плакал. Я плакал, когда из жизни ушла моя мама, когда ушел из жизни мой дедушка. Количество слез уже немолодого человека, такого как я, и сотни тысяч людей, которые пошли в тот день с ним прощаться, это свидетельство о том, что, я возвращаюсь к вашему вопросу, никто не забыт, ничто не забыт. Валерий Лобановский является одним из самых авторитетных футбольных тренеров в мире. По иронии судьбы, он умер как раз в день рождения своего родного «Динамо». Олег Шумейко, Евгений Савицкий, Киев, твой дом. 22 вида сирени и целый сад магнолий. 5000 посетителей принял Киевский ботанический сад в первый же день после смягчения карантина. Как отдыхают и чем любуются киевляне, знает наша Инесса Занина. Семьями с детьми и животными гуляют киевляне в самом большом ботаническом саду Украины. Разнообразные локации позволяют соблюдать социальную дистанцию. Тибетський сад, корейський сад, японський, в іншій стороні у нас сад бузків, ділянка пори року. Тобто територія дуже велика, ми спокійно можемо приймати по 10-15 тисяч людей, враховуючи вимоги оці протиепідемічні. Приверженці здорового образу життя возобновили заняття на свіжому воздухі. Открыли парк наконец-то, да, я вот решил побегать. Я, в принципе, частенько занимаюсь и, два раза в неделю стабильно бываю здесь. В ботсаду растения высажены таким образом, чтобы вплоть до заморозка люди могли любоваться цветами, деревьями и кустарниками. Сейчас пик цветения рододендронов. Люди хорошо знают комнатные рододендроны, это азалия индейская, думаю. А здесь рододендрон, который растет в открытом грунте. Завсегдатаи не пропускают цветение сирени. В ботсаду Гришко представлено 22 вида из 28 известных в мире. Начинают распускаться и пионы. Любоваться ими можно до середины июня. Инесса Занина, Андрей Толеренко, Киев, твой дом. Долгожданный отдых у моря вскоре станет реальным. Гостиницы Египта снова открывают двери для туристов, пока, правда, только для местных. Вот о новых условиях отдыха. Смотрите далее. Курорты на побережье Красного моря в Египте все еще безлюдные, но отели уже усиленно готовятся к пляжному сезону. Мы приняли новые правила, чтобы египетские курорты заработали уже с 15 мая. Я приехал сюда объяснить детали, касающиеся этих новых принципов. Теперь медслужбы в гостиницах будут работать круглосуточно, а их сотрудники обязаны регулярно измерять температуру как персоналу, так и гостям. Работники отеля должны ежедневно проводить уборку и дезинфекцию комнат. Мы готовы к открытию. Согласно новому сертификату гигиены, разработанному с Министерством туризма и Министерством здравоохранения, эти правила созданы для безопасности посетителей. Но приехать в Шарм-эль-Шейх и Хургаду смогут не все. Гостиницы откроют свои двери только для внутренних туристов. Да и заселять можно лишь четверть номеров отеля. Для иностранцев Египет пока останется закрытым. Сектор туризма сильно пострадал. Отели внезапно закрылись. Это повлияло и на инвесторов. Наступило затишье. Такая остановка парализовала сектор. В прошлом году страну посетило 14 миллионов иностранных гостей. А прибыль от туризма составила 12% ВВП Египта. Роман Смолер, Наталья Гаевская, телеканал «Дом». Слоненок родился в зоопарке Праги. Новорожденная сделала первые шаги в загоне, но от матери не отходила. Малышка также познакомилась со своей сводной сестрой, которая появилась на свет месяцем ранее. Пражский зоопарк разводит слонов уже 87 лет. Правда, увидеть слоненка посетителям пока не удастся из-за карантина. Открыть зоопарк планируют уже через месяц. Следующий выпуск уже в 23:00. Обязательно подписывайтесь на наши страницы в Фейсбуке и Ютубе, чтобы узнавать о главном в удобное для себя время. Берегите себя, своих родных, свой дом, Украину.